Шахрайство тривалістю у 24 роки. Про, імовірно, що найдовшу за часом в Україні схему розповім у першій історії сьогоднішнього випуску «Шахрай.UA». Майже три десятки років. Саме стільки житель Звенигородки, що на Черкащині, зміг водити за ніс українські держоргани. Які, у свою чергу, за всі ці роки встигли виплатити цьому брехуну дуже кругленьку суму, між іншим. І теж, між іншим, з державного бюджету України. Виплати ж здійснювалися нібито за благородну справу – колишні військові подвиги чоловіка на війні в Афганістані. Як так сталося та скільки грошей цей шахрай по суті витягнув з наших з вами кишень, повідомили черкаські поліцейські. 24 роки тому чоловік вмовив двох знайомих воїнів підтвердити його участь у бойових діях на території Демократичної Республіки Афганістан. І навіть те, що він отримав множинне осколкове поранення. Відтак домігся встановлення УБД та другої групи інвалідності. Відтак у період з 1997 по 2021 рік зловмисник шахрайським шляхом заволодів бюджетними коштами на загальну суму понад 500 тисяч гривень. На жаль, у поліції не розповіли, як саме викрили цього шахрая. Утім, говорять, що усе вище зазначене вже підтвердилося і справу наразі передали до суду. А от яке покарання в останньому за такий собі довгограючий обман псевдоафганця призначить чоловікові, ми з вами дізнаємось трохи згодом. У наступній історії жертвами шахраїв стали конкретні люди, а не, так би мовити, абстрактна держава. І, між іншим, антигерої цієї історії також відзначилися особливим цинізмом, адже заробляли вони на чужому горі. Маленький полтавчанин Максим має рідкісне захворювання, яке потребує постійної фінансової підтримки для його лікування. І мама хлопчика періодично звертається за грошовою допомогою до волонтерів та інтернет-користувачів. А нещодавно жінка помітила, що не вона одна просить гроші на лікування свого сина. Про це мама Максима розповіла моїм колегам з полтавського телебачення. Неприятная случилась ситуация, когда на просторах интернета ты встречаешь фотографию своего ребенка, на которого просят деньги с левыми реквизитами. На самом деле очень сложно писать эти посты, просить помощи у незнакомых людей. А за таких вот ситуаций с мошенничеством у людей просто теряется доверие к людям, которые действительно требуют помощи. Тож, побачивши таку публікацію, жінка звернулася до організації, яка уже більше року бере участь у долі її дитини. Як же далі розгорталися події у цій історії, розповів представник благодійного фонду. Был указан логотип нашего фонда, был указан название нашего фонда и была представлена там из документов справка из Кременчугского онкодиспансера, который в принципе не существует. Сразу наши знакомые связались с нами, мы начали как бы подняли, написали пост об этом, подняли всех своих знакомых и эту страничку заблокировали. Насправді ж, сьогодні у всіх моїх історіях не йдеться про високі моральні принципи, адже у шахраїв нема нічого святого. Причому у наступній моїй історії у прямому сенсі. Одного вечора двоє моїх небайдужих колег з Чернівців їхали у справах містом і в дорозі звернули увагу на парочку нібито попів, які вдягнулися по формі та, похитуючись, ішли вулицею збирати пожертви, так би мовити, на монастир. Похитуючись, бо, очевидно, були п'яні як два чопи, тож пильні чоловіки завели з ними бесіду, у ході якої з'ясувалися дуже цікаві речі. Хлопці, з якої церкви? Православною чи католицькою? Православною. Да? Да, можете навіть по інтернету. Ну, а якої пробили. Саме? Старожанова. Ну? А ви що, вживали? Алкоголь? Не пойму. Алкоголь вживали чи ні? Вживали? Вживали. А священники можуть вживати алкоголь? Ні. Ну, уже мені здається зрозуміло, що щось з цими персонажами явно не так. Останні ж, у свою чергу, взагалі не розгубилися у цій ситуації. Ба більше, вони не втратили свого нахабства та, так би мовити, вирішили кувати залізо, поки гаряче. А хотіли нам допомогти. А що, чи на що допомогти? Скажи, будь ласка. Ну, на монастир. На монастир? Який? Саме є? Знімайте на нього. Знімаю, знімаємо, але ти ж в рясі стоїш. Від настоятеля монастиря є? Те, що пожертвування збирається. Да, є в нас. Благословіння є у вас? Благословіння. Як настоятеля звати? Іван. Іван? Точно так. Іван? Так. А хто він? Іван Константинович. Іван Константинович настоятель?
Врешті журналісти вирішили поїхати, власне, до монастиря та перевірити слова цих послушників. Ну і передбачувано, що ніякого Івана Костянтиновича там і близько не було. Та про збір коштів, начебто, на монастир служителі також почули вперше. Тож інтуїція не підвела пильних чернівчан. Але, на жаль, поки останні перевіряли інформацію, винахідливі псевдосвященики здиміли у невідомому напрямку. Тож будьте обережні, якщо раптом вирішите найближчим часом зробити пожертву. Адже існують ризики, що ці герої дісталися уже до вашого міста або села. Взагалі ж я дуже хочу, щоб усі розказані мною історії стали вам у пригоді. Адже шахрайських схем, як бачите, існує чимало. Тож я сподіваюся, що ви гарно подумаєте перед тим, як погоджуватися, якщо раптом хтось незнайомий запропонує вам щось незвичне чи сумнівне.